Сильна національна ідентичність, дієвий парламент, велика туристична галузь. Шотландія має непогану базу на випадок незалежності. Але чи стане країна багатшою, від'єднавшись від Великої Британії? На сьогодні ВВП Британії становить 2 трильйони 443 мільярди євро. З них лише 193 мільярди – ВВП Шотландії. Обсяг ринків також не порівняти, адже шотландські підприємці можуть назавжди втратити британський ринок. Якби мені довелося співпрацювати лише з шотландцями, це 5-6 мільйонів людей. Англійців набагато більше – 60 мільйонів, тож це лише 10-та частина моєї потенційної бази покупців. За таких умов працювати невигідно. Ще одне питання – яка валюта буде у незалежній Шотландії? Експерти кажуть, що Единбург збереже фунт стерлінгів і після розриву з Британією. Але чи погодиться на подовження валютного союзу сам Лондон? Якщо бути чесними, то, на мою думку, жодний валютний союз не буде перешкодою для незалежної Шотландії. Але не думаю, що це станеться. А якби так сталося, то є інші варіанти щодо власної валюти. Імовірне відокремлення також призведе до переговорів щодо розподілу майна, у тому числі покладів нафти у Північному морі. Гаслом 70-х та 80-х років було «Це шотландська нафта», тож поділ морського дна може стати міжнародним прецедентом. Це буде непросто. Потрібні будуть переговори, дискусії, досягнення угоди між Незалежною Шотландією та Сполученим Королівством. Так само Незалежна Шотландія вимагатиме свою частку золотовалютного резерву від Великої Британії. Наразі його обсяг становить 9 мільярдів 840 мільйонів євро і займає 18 місце у світі. Утім, після цього виникає інша проблема. Як поділити державний борг Великої Британії, що зріс до 1 трильйона 600 мільярдів євро?